Тим часом 5 людей загинули внаслідок катастрофи двомоторного пасажирського літака в американській Флориді. Катастрофа сталася над озером Окічобі. Літак упав у південно-східній частині водойми за 400 метрів від берега. За інформацією Федерального агентства цивільної авіації США, двомоторний «Пайпер» прямував рейсом з міжнародного аеропорту Тампа до міста Пахоке на південному березі озера. Наразі причини інциденту будуть з'ясовувати працівники Національного комітету безпеки перевезень та Федерального агентства цивільної авіації США. Озеро Окічобі – найбільша прісноводна територія в штаті Флорида завдовжки 56 кілометрів. Уздовж берегової лінії воно простягається на понад 200 кілометрів.